У росіян є дуже багато номенклатури стратегічних озброєнь, включаючи, що базуються на підводних човнах, там їх, здається, 5. Щодо наземних комплексів, їх також, мабуть, 7. Тобто, якщо, наприклад, у американців є лише одна ракета «Мінітмен-3» на сьогодні, яка стоїть стратегічно на озброєнні, то у росіян, власне, навіть наземного базування, їх, мабуть, 5 чи 7 зразків. Тобто, так чи інакше, ми маємо розуміти, що Російська Федерація є володільцем першого в світі ядерного арсеналу. 45% ядерної зброї, воно саме там. Але це стратегічна зброя, вона не проти України, і, відповідно, на щекавицю бігти нам не потрібно. Так чи інакше, ми, на жаль, весь конвенційний потенціал Російської Федерації відчуваємо вже майже 3 роки. У цьому зв'язку, безумовно, ці загрози з точки зору застосування стратегічного озброєння, вони спрямовані не на нас, а на американців або на європейців.